як давно у вашій родині сталася визначна подія? Твій батько Остап Ступка вчергове ж одружився. Про весілля батька ти дізнався з новин? Чи все ж таки батько тебе запросив на весілля, але ти не зміг? Ні, звичайно, він мене запросив, звичайно, він сказав, що буде невеличка компанія близьких друзів, і вони поїхали, просто розписалися, і потім зробили таке хом-паті. От, тому я знаю, які там гості були, всіх знаю, хто там був, але мене, на жаль, не було. Ще кілька місяців тому ти навіть прізвища не знав своєї майбутньої мачухи. Власне, тепер в тебе нова мама, хоча й молодша за тебе на 5 років. Досі не знаю ще її прізвище. Що подарував батькові на весілля? Посуд цікавий. Він там збирає, значить, чайники, в нього така є колекція вдома. От, тому я наткнувся на барахолці, дуже гарний такий чайник знайшов, придбав і привіз. Чи відбувається у вас з батьком Остапом Ступкою чоловічі розмови з приводу дівчат? Тим паче, що ти зараз все ще думаєш, що одружуватися тобі, чи ще зволікати? Куди спішити, Катя? Треба нормально встати на ноги спочатку, а потім вже робити весілля і заводити дітей. Тому ми не спішимо, як наші батьки наробили помилок. Ми такого робити не будемо. Нещодавно ти повернувся з Лос-Анджелеса, був на українському фестивалі в Лос-Анджелесі. Чим займався окрім того? Тому що я так розумію, що ти там вирішив трохи затриматися, аби ще й на американських гірках покататися. Справа в тому, що так, мені це було цікаво. Я туди поїхав, зупинився у своїх друзів і трошки там затримався, дійсно. Тому що мені було цікаво відвідати Universal, Warner Brothers, Діснейленд. Хотів знайти компанію, щоб зі мною поїхали на Six Flags, там є дуже класні американські гірки, але, на жаль, ніхто не зміг зі мною поїхати, всі забоялися, бо там вони насправді дуже страшні, якщо люди люблять екстрим, то вони їдуть не в Діснейленд, не в Universal, а саме в Six Flags. Всі, хто потрапляють, а особливо акторської професії у Голлівуд, так чи інакше стикаються з акторами. Ти, я так розумію, познайомився з Мікі Рурком. Яке враження він на тебе справив? А по-друге, чи згадав, коли ти з ним знайомився, що він підтримує Володимира Путіна активно? Ми про це взагалі не говорили, якщо чесно. У нас була зустріч не дуже довга. Там мій знайомий друг, ну, товариш, який там живе і працює, то я не знаю, як вони познайомились, він цього не розказував, але він його повністю помічник і постійно з ним їздить якісь відрядження. От, я його спочатку взагалі не впізнав, якщо чесно. Коли мені сказали, що це Мікі Рурк, я так, що серйозно? Отак це відбувалось. А про те, що він підтримує Путіна, якщо чесно, навіть не знав про це. Тому ми так пару слів перекинулися і все. Там просто різні слухи ходять, я нічого не можу, я не можу нічого говорити. Тому, ну, що він такий трохи хуліганістий, Мікі Рурк. Його боявся. Так, я його боявся.